Привіт вам усім, мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Давно вже не було макіяжів, тому сьогодні новенький, ось такий яскравий, гарний, вечірній, святковий. Будемо пробувати і, надіюсь, у нас все вийде. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, коментувати і поїхали! Починаю з праймера, це пробник. Yves Saint Laurent. Пробник, який мені дуже подобається. Дуже легко наноситься. Згладжує шкіру. Але якщо на якісь ранки попадає, то пече. Мені здається, там є якийсь алкоголь. Так, далі я візьму консилер. У мене ось такий Месал де Мілано. І нанесу точково там, де хочу замалювати. Знайте мені консилер. Ну і трошки. Де це може бути потрібно. Беру пласку кісточку і починаю просто отак розблендовувати там, де у нас прищики по краям. Тобто серединку намагаюся навіть не зачіпати. Тільки по краям. І, в принципі, консилер, він повинен трошки посидіти, постояти. Поки він фіксується, я додам ось цей мій улюблений крем. Під очі. Він з рожевим пігментом і з такими світловідбиваючими частинками. Я його так наношу. В складі є також кофеїн. По ідеї він має гарно справлятися з такими темними колами під очима. Плюс сама от текстура мені дуже подобається, бо вона дуже легенька, дуже приємна. І навіть як окремий продукт, просто нанести його окремо вранці, щоб просто освіжити погляд, вже це класно працює. Трошки розчешу брови, поки чекаємо. Мені здається, що період уже таких ненатуральних брів, якихось дуже графічних, давно пройшов. Навіть у таких брів дуже великих, широких. Тобто зараз воно знову вертається а-ля 90-ті. Це тоненькі брови. Це джинси з низькою посадкою. Мода, тренди, все крутиться по колу. Якщо ви думаєте, що зараз щось не в тренді вашій зовнішності, то, мабуть, зовсім не треба за цим перейматись. Бо тренди дуже така нестійка субстанція. Будемо наносити потрошки, щоб не переборщити. Не забувайте ще промальовувати, отут проходитись по лінії росту волосся, щоб не було такої лінії типу білої. Або ось тут, наприклад, завжди треба перевіряти, чи немає тут лінії, що показує, що у вас тональна основа темніша, ніж ваше обличчя. Так, ну і, власне, давайте потроху переходити до самого макіяжу. Він такий дуже гарний. Тут я бачу така форма в вигляді, як очі лисички. Спробуємо цього досягти. Навіть при тому, що є нависла повіка і здається, що така форма, вона важко досягається. Але мені цікаво спробувати. Це дуже відома візажист,
візажистка, правильно казати. І я з нею слідкую, мені дуже подобається. В неї такі макіяжі всі, ніби як нічого такого. Але дуже класно виходить в неї, вона на собі також це все показує. От, звати її Кейті Джейн Х'юз. Якщо вам цікаво, можете її знайти. Ось, отакі зроблю більш, скажімо так, різку форму. Мені здається, вона в неї тут саме така. А для початку давайте нанесемо такий колір нейтральний. Це буде ось. Чого ти відклеюєшся? Це буде ось такий світлий. Нанесу на от всю площу повіки, де ми будемо робити цю красу. Мабуть, зразу починаємо з темного кольору. Прям з темного. У неї ми бачимо, що є айлайнер. І також, мені здається, це або розтушований олівець, або айлайнер. Тому ось такий Catrice Kajal. Написано, що можна використовувати всередині ока. Давайте спочатку нанесу на водну лінію верхньої повіки, і потім ми будемо робити стрілочку. Уже ніби вій стало більше. І тепер наносимо, робимо таку ніби стрілку, і далі будемо її тушувати. Тобто з відкритими очима промальовуємо так стрілку. Продовжуємо її. І трохи заходимо наниз. Ось так. З іншої вже важче. Я не знаю, от це залежить від того, правша чи лівша, але праве око завжди якось легше. Хоча стрілка на лівому завжди виходить краще. Парадокс. Пишіть, як у вас. І почну ось трошки отак розтушовувати буквально по контуру. Тобто кісточка м'яка, олівець гарно тушується, і ми отак легенько-легенько розтушуємо. При цьому виводячи оцю тушовку от вище отак. Тобто нам потрібно зробити так, щоб, як завжди, якщо нависла повіка, ми маємо якби отут всю цю лінію затушувати, тобто виходити в сторону сюди, в сторону. Пояснюю, шикарно просто. Так, одним словом, тушуємо все, потім будемо додавати. Тобто не бійтесь от сюди аж виходити, тобто візуально у вас от брова продовжується, і тут стрілка продовжується. От вам, по суті, оцю всю зону можна отак розтушувати аж туди. Дуже подобається, ну, яка ця кісточка, це що це таке Kobo Professional. Вона дуже м'яка і через те дуже легко тушується. Потім, якщо що, підправимо. Зараз. Технічна пауза. Добре, що в мене цих стільки багато. Додаємо ще каял. Трохи до саме цього місця кутика вздовж лінії росту вій. От, коли ви трошки збандували, у вас більше залишається, і ви оце, що залишилось, наносите от сюди. Раз.
Я дивлюся, як далеко вона. Так, ну от отак прям. Майже, щоб у вас лінія доходила он до кутика. Так само і тут розташували трошки. І те, що залишилось. Ось такі чорні, дуже пігментовані. І я буквально трошки візьму і подивлюсь, як воно буде виглядати. Знову ж таки, нам потрібен оцей ефект такого чорного, але такої димки. Трошки наносимо і такими кружальцями зразу блендуємо. Я ж говорю, залишки наносимо так на нижню повіку. Зблендовую якби весь оцей куточок, намагаючись оцю частину не трогати. Тобто вона у нас має залишатися чистою. І отак весь оцей куточок зблендувати такими кружальцями. І спочатку почнемо з синього кольору. У мене це ось такий синій. І його ми наносимо от сюди на центр і на нижню частинку ока. Дуже подобаються ці тіні, вони так круто лягають постійно, мають безпечний склад. Всю косметику я закріплю в описі. Ну, вони просто реально дуже класно лягають. Так, замальовуємо все діло. Є. І так само проходимось по нижній частині, отут куточок. Не боїмось. Через те, що кісточка має такий гострий кінчик, нею легко маніпулювати. Ось така підводка. Не дивлячись на те, що Golden Rose, вона мені подобається. Замальовуємо частину, а потім акуратно кісточкою як розблендовуємо трошки, щоб воно не було такими лініями. І дуже зручно походимося у нижній повіці. Трошки її теж отак розблендовую. Бачите, в таких речах чим менше кісточка, тим зручніше. Це все. Забагато взяла. В неї свої вії. Я дуже вітаю це. Бо в мене теж свої вії, і я чогось не знаю, не хочеться поки що експериментувати з накладними. Гарно намагаємося промальовувати від початку відео кінчиків. Давайте знімемо акуратненько. Дивимося, що тут. Thank you.
Завдушки можна отак сюди навести. Тільки обережно, щоб не піднімати всі слої тональної основи. Ще трошки рум'ян. Так, витягуємо їх доверху. У мене теж пудра, здається, це Йоко, вона з натуральним складом, дуже прикольно лягає, не страшно її вдихати. Вона має буквально такий легенький колір, тобто не абсолютно біла. Губи у нас мають бути такі нюдові, дуже такі приглушені, так як макіяж дуже яскравий на очах. Тому беру Бел, олівець і малюємо контур. Розтираємо. Далі я візьму матову помаду, вона такого нюдового кольору, така рожево, не знаю яка. Але на губах вона дуже світла, тому я її додаю трошки. І так само от розтираю. Іншу помаду, це П'єр Рене, третій номер. Теж дуже класна помада з безпечним складом. Я її буду просто отак прибивати. І таким чином, в принципі, будь-яку сатинову помаду ви можете зробити власне матовою. Ось так макіяж виглядає. Давайте зрівняємо з оригіналом. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Надіюсь, вам сподобалось, надіюсь, вам було цікаво це дивитись. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити, як зазвичай, лайки, тиснути на дзвіночок, коментувати. Це все дуже допомагає просуванню відео і каналу в YouTube. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!